Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. З вами у студії я, Анна Кравчук. Англійська мова – друга державна в Україні. Про філологічний погляд на лінгвістичну перспективу сьогодні будемо говорити разом з нашою гостею. Я рада вітати в прес-центрі «Відкритого» викладачка філологічних дисциплін та українознавства в ДНУ імені Олеся Гончара Юлія Андруцька. Пані Юлія, я вас вітаю. Вітаю. Перед нашим ефіром ви зауважили, що ми розглядаємо це питання з точки зору практикуючих освітян, які будуть впроваджувати цю ініціативу, якщо вона буде реалізовуватися в Україні. Тож почнемо з того, якому взагалі статусі перебуває англійська мова в Україні наразі? Наразі англійська мова, вона перебуває в статусі в першу чергу як мова, яку вивчають як перша іноземна. В будь-яких навчальних закладах, починаючи від початкової школи, закінчуючи старшою та вищими навчальними закладами. Стаття 22 – це закон про засади державної мовної політики. В ній говориться про те, що англійська мова наразі в Україні, вона перебуває в статусі мови, програмування та інформатики. Ну, це, в принципі, абсолютно логічно, тому що ми розуміємо, що більшість термінів, які ми наразі маємо з інформатики, так і з мови програмування, вони прийшли до нас з Заходу, а саме з англомовного середовища. Ну, це, в принципі, органічно і правильно. Також хочу сказати, що ці терміни, ці лексеми, вони у нас пережилися, тобто ми їх, в принципі, не перекладаємо на 95%. Це вже адаптовані англіцизми, які ми успішно використовуємо. Тобто, ще раз повторюсь, це в першу чергу мова програмного забезпечення. Перша мова програмного забезпечення, друга дозволяється російська та українська. Наступний момент, на який слід звернути увагу, це те, що англійська мова в Україні, вона використовується в статусі, так, для тих людей, які знають англійську, в статусі мови міжнародних відносин. Але, знову ж таки, це в тих випадках, коли потрібно її знати, або коли людина може нею говорити, коли вона нею володіє, вона може використовувати її на міжнародній арені комунікації. Скажіть, чому саме англійська розглядається у проєкті як друга державна? На це є дуже багато різноманітних причин. В першу чергу, давайте трішечки такої лінгвістичної історії. Англійська мова, я думаю, ви знаєте, вона належить до германської групи мов, індоєвропейської мовної родини. Що це за мова? В першу чергу, це мова, яка є офіційною у більше ніж 60 країнах світу. Ви тільки собі уявіть. Тобто, таким чином, вона є глобальною, а отже, в більшості з країн вона є мовою, офіційною мовою міжнародних відносин. Це одна із найосновніших, скажімо так, причин. Наступний момент – англійська мова є офіційною мовою Організації Об'єднаних Націй, що теж є не менш важливим фактором. Наступний момент. Чому саме англійську мову розглядають як мову, яку, можливо, в проєкції на майбутнє можуть зробити державною? Поясню це так. Багато істориків, дослідників, багато соціологів і так далі, політологів, вони вважають, що якщо наше суспільство буде добре знати англійську мову, тобто таким чином вони стануть білінгвами, так? Вони будуть знати і першу державну, і, можливо, другу, так? То ми можемо за допомогою цього зробити імплементацію, так, в українське суспільство світової культури, світової науки, різноманітних досліджень тощо. Що це таке? Це коли ми будемо з вами отримувати зі світу інформацію не в перекладеному вигляді, так, а ми будемо самі її читати, бачити, сприймати в оригіналі. Повірте мені, сприймати в оригіналі мови іншої, так, іноземної, якусь інформацію – це набагато достовірніше, ніж читати з якихось інших джерел. А з якими труднощами може зіштовхнутися Україна під час реалізації переходу англійської статус державної?
Ви знаєте, я вам дякую за це питання. Я вважаю, воно є найбільш актуальним. Наразі саме щодо питання того, чи взагалі може бути англійська мова у нас другою державною. Я поясню, що для того, щоб зробити англійську мову, так, розвивати її, провести оцей процес промоції, це дуже складно. Для того, щоб все це зробити, потрібно багато змін. В першу чергу, треба проводити збільшення аудиторних годин. Тобто, якщо зараз в школі вивчається англійська мова, нехай там 3 заняття на тиждень, у вищих навчальних закладах це непрофільних, так, які не пов'язані з вивченням іноземної мови, це нехай буде 2 години на тиждень. Ви розумієте, так, що для того, щоб вивчати англійську мову на рівні міжнародному, ми повинні її вивчати будемо у майбутньому практично кожен день. Тому що, наприклад, українська мова, так, вона вивчається десь приблизно за програмою скільки? 4 заняття на тиждень, так? А уявіть собі іноземна мова. Звичайно, на неї треба буде робити більше акцент, тому що ми з вами знаходимося в україномовному середовищі. Тому перша проблема – це збільшення годин. Наступний момент. Якщо ми з вами збільшуємо години, то треба збільшувати кадри, правильно? Тобто нам потрібно, щоб у нас збільшувалася кількість викладачів та вчителів, причому які б якісно могли б викладати, так? Які б якісно могли б подавати, викладати англійську мову, володіти якимись цікавими, сучасними методами викладання. Це наступне питання. Наступний момент – це переадаптація робочих і навчальних програм. Повірте, це теж наша проблема. Наразі ми вивчаємо англійську мову більше на лексичному рівні, і ми вивчаємо її на граматичному рівні. А якщо говорити про читання, що є основним процесом під час вивчення саме англійської мови, ми знаємо, що це мова, яка читається за транскрипцією. Тобто для того, щоб в майбутньому людина могла сама розвиватися і збільшувати свій лексичний запас, що вона повинна робити? Вона повинна читати. Читати без викладача, без вчителя практично неможливо. І немає таких собі правил, які б могли б навчити людину читати. Тобто, навчитися розуміти текст і правильно його проговорювати, так, наголошувати – це тільки практика. А наша програма з вивчення іноземної мови, вона не передбачає аудіо. Вивчення є, а саме читання його немає. Тобто, знову ж таки, це переадаптація програми. Наступний момент. Я звертаю увагу саме на підручники. Це наша проблема. Підручників багато, вони всі чудові, але вони не розраховані на вивчення англійської як державної. Розумієте? Тобто, підручники – вони кольорові, вони, скажімо, цікаві, деякі навіть моменти такі є в інтерактивній формі, але це не дасть можливість якісно за такими підручниками вивчити англійську мову як державну. Тепер дивіться наступний момент. Я зараз наговорила дуже багато різних фактів, які є, скажімо так, проблемними і які не дадуть нам нормальної можливості зробити так в проєкції на майбутнє англійську мову державною. А тепер давайте про найголовніше. Ми з вами знаходимося в україномовному середовищі. Тобто ми повчилися з вами так, ми попрацювали, ми повикористовували англійську мову на робочих місцях, в навчальних закладах. Потім ми приходимо з вами додому і повертаємося в своє рідне україномовне середовище. Що таке вивчення мови як державної? Розумієте, там настільки багато моментів, які повинні будуть відповідати певним нормам. І хіба ми зможемо з вами вивести цю мову на такому рівні, щоб вона справді була державною? Адже ми будемо з вами повертатися в україномовне середовище, де мова буде функціонувати, де вона буде залишатися на рівні підсвідомого. Я вам скажу – ніде. Тому що такого середовища вдома ні батьки, ні діти, ніхто з оточуючих створити не зможе. Мову ми будемо чути тільки в навчальних закладах і тільки в себе на робочому місці. Наступний момент, на який я хочу звернути увагу, чомусь завжди вивчення мови – це тільки
освітній процес, так, а у нас така, скажімо, ми сприймаємо це тільки як освітній процес, і ми сприймаємо це як, знову ж таки, просто чисто комунікація один між одним. Але насправді мова – це дуже серйозно. Мова – це не тільки лінгвістика. Мова – це психолінгвістика. Що це таке? Є таке поняття, як мовний ген. Що це? Це коли людина від природи успадковує від батьків, так, від своїх близьких, успадковує можливість вчити іноземні мови. Ось цей мовний ген. Це здібності повинні бути, розумієте? Якщо у людини немає цих здібностей, якщо в неї не закладений цей мовний ген, то питання, чи зможе вона вивчити англійську мову як державну, щоб вона в неї функціонувала в усіх сферах, в яких повинна функціонувати державна мова. Наступний момент. Є таке поняття, як нейролінгвістичні фактори. Що це таке? Це фізіологія і це психологія, психіка людини. Я вам скажу, що у нас є два типи пам'яті. Це пам'ять зовнішня, в основному це люди фізики, це люди хіміки, математики, це люди практики, так, які щось роблять руками. І є внутрішня пам'ять, вона називається декларативна. Це найскладніший тип пам'яті, який може бути у людини. Це людина, яка нею володіє, так, цією пам'яттю, вона може. Що вона може? Запам'ятовувати дуже складні мовні лексичні конструкції. Вона може запам'ятовувати різноманітні складні факти для запам'ятовування. Так? І це, в цих людей розвинена саме ліва півкуля. Але у нас все ж таки за статистикою більша частина людей – це з зовнішньою пам'яттю. І тепер давайте знову, якщо ми повернемося до нейролінгвістики, зробимо висновки, чи може кожна людина, в якої немає цього мовного гену, яка володіє зовнішнім типом пам'яті, чи зможе вона якісно вивчити іноземну мову для того, щоб вона, знову ж таки, могла в неї функціонувати на рівні державної. Я скажу вам, що це практично неможливо. І наступний момент, на який я хочу звернути увагу, це усвідомлення українців, чи потрібна їм іноземна мова. Тому що наразі, спілкуючись зі своїми колегами, я бачу, що в нас прекрасно зараз викладається англійська мова, інші іноземні мови. Але я вам скажу більше, що не всі студенти, не всі учні хочуть її вивчати. І не всі, скажімо так, розвиваються в цьому плані. Тому робимо висновки. Не кожен українець наразі, особливо наша молодь, хоче, не те, що, скажімо, вчитися, це дуже голосно, я скажу, не кожен хоче вивчати саме іноземну мову, тому що не в кожного вона в пріоритеті. Хочу трішки відхилитися від нашого плану і зауважити, що ми говоримо там і про підручники, про учнів, ну і школярів і студентів, але ми ще маємо враховувати, що є от окрім школярів і студентів, які навчаються, у них є можливість вивчати мову у школі і в університеті, є ще й люди старші, які вже взагалі ніякого відношення до цього не мають, так, і вивчити мову для них взагалі буде окремо. Ціла проблема, звичайно. Це ціла проблема, тому що, розумієте, я за це думаю, про те, що, розумієте, діти, яких ми вчимо наразі, ми зможемо їм щось, так скажемо, насадити, так, навчити чомусь. Так само люди, які працюють, вони можуть удосконалювати, бо їм це потрібно для чого? Для роботи, так? А якщо говорити про людей, які вже давним-давно закінчили свій навчальний процес, які не використовують англійську у повсякденному житті, а саме я маю на увазі на своїх, ну, під час виконання своїх робочих, так, обов'язків, функціональних обов'язків. Уявіть собі, так, що може ця людина, як вона може використовувати. Вона не буде, вона не піде її вчити. Правильно? Вона не буде її удосконалювати. Вона її вже, скажімо так, 100 разів забула. Тому що все ж таки, знову ж таки, що таке іноземна мова? Це та, яка повинна постійно, ситуативно тренуватися. Вона постійно повинна бути на вустах, для того, щоб вона була якісною, грамотною, щоб людина її знала. Скажіть, будь ласка, от саме з філологічної точки зору, чи потрібна Україні друга офіційна мова і чому?
Я вважаю, що у нас є одна рідна, солов'їна, неповторна мова, промоцією якої ми зараз займаємося, яку ми зараз активно популяризуємо. І всі свої сили ми повинні зараз налаштовувати так саме на це. Англійська мова – це мова, яку можна вивести на рівень мови міжнародного спілкування. Це мова, яку можна, наприклад, поставити в спеціальний статус, можливо, щоб більше зробити акцент на її вивчення. Будь-який українець може її вивчати самостійно, якщо йому це потрібно, знову ж таки, для його професії. Правильно? І не обов'язково винаймати репетиторів або якихось викладачів, вчителів. Це все можна робити наразі за допомогою безкоштовних різноманітних курсів. Є різні відеокурси, відеоуроки, які є доступними, широко доступними у мережі, інтернет-мережі. Тому наразі я вважаю, що українська мова – це єдина державна мова. Тому що якщо у нас виникне білінгвізм, ми можемо втратити, скажімо так, той процес промоції української мови, на якому, який зараз наразі відбувається у нас в Україні. А скажіть, з кількох років ви б порадили починати вивчати іноземну? Я пораджу, це моя особиста думка, і не тільки. Зі мною співпрацює моя колега, практичний психолог Наталя Крошка, яка теж з точки зору науки доводить, що діти повинні вивчати англійську мову з дитинства. Знаєте, як це з дитинства? Це можна починати з півтора рочків. Чим раніше, тим краще. Поки свідомість дитини не, скажімо так, перевантажена різноманітними факторами, так, які є навколо, дитина може з легкістю в ігровій формі вивчати іноземну мову. Я раджу привчати до білінгвізму з раннього-раннього дитинства. Не потрібно з садочку, якщо у батьків є можливість, якщо в них є якісь базові знання, нехай вони їх передають своїм дітям. Я скажу вам більше. Моя дитина, я знаю англійську мову ще з часу школи, так і навчання в університеті. Наразі я її покращую зі своїм викладачем. І я почала свою дитину, на той час я ще так добре її не знала, як зараз, я почала свою дитину навчати за допомогою карток саме в півтора роки. Наразі моїй дитині 8 років, і вона достатньо на високому рівні володіє англійською мовою. Дякую вам за відповідь. І підсумовуючи, у чому взагалі важливість та принциповість того, щоб була одна мова, і чи є ця взагалі важливість, є ця принциповість? Я не думаю, що це так, знаєте, в плані, для мене це, як для філолога, це не принципово. Я взагалі за те, щоб люди вивчали мови. Знаєте, є така фраза, скільки мов ти знаєш, скільки разів ти людина. Дуже добре, подивіться на наших поетів-письменників, подивіться на Лесю Українку, яка сама вивчила скільки мов, вона була поліглоткою. Тому я закликаю людей вчити мови, тому що це дає можливість нам комунікувати з іншими людьми, комунікувати, їздити, подорожувати і відчувати себе, як то кажуть, в своїй тарілці. Але все ж таки, давайте поговоримо про те, що наша слов'янська мова і група германська, так, група германської мови англійської – це дуже різні мови. І наразі вводити в Україні другу державну, мені здається, це не дасть ніякого результату. І я вважаю, що нашої мови абсолютно достатньо для усіх сфер комунікації в нашій державі. Хочете вчити мову? Будь ласка, вивчайте, для цього є всі ресурси. Але українську мову я бачу однією, єдиною, державною. Я дякую вам за нашу прес-конференцію. Сьогодні говорили про лінгвістичну перспективу англійська, друга державна мова в Україні. Про філологічний погляд на цю ситуацію нам розповідала викладачка філологічних дисциплін та українознавства в ДНУ імені Олеся Ганчара Юлія Андруцька. Ще раз вдячні вам за нашу прес-конференцію. Ну а з вами була Анна Кравчук, прес-центр телеканалу «Відкритий». До нових зустрічей і не перемикайте.